Здраво, драгі приятелі, to je prvi nabor poljudno-znanstvenih videoposnetkov, ki jih je ustvarila ena oseba u 33 jezikih. Усе моє відеопоснетки устворям само стройними преваялці, без помочі других людей. У приходності вам бом поведав о моїй методі учення язиков. Здай по бом говорив о ені фасцинантні стародавні скривності. Откот се появio древеса. Люди со зачели поставляти то препросто в прошanje пред веч тисочлетия. Вендар odgovor на то стародавно уганко є пресенетлив ще данес. Перві очітні odgovor се зді зело препрост. Древеса растеjo із семен. Че желіте узгоїти храст, уземіте жельот, га посадіте у землю ін добіте древо. Ампак то не доволь. Із дробнега жельода ки техта некай грамов зрасте огромен храст. Ки легко техта вечко 10 тонн. Откот прихає всата маса. Другий odgovor є туді препрост. Вероятно із землі. Древо не море сприхаєті в ісканню храни, легко добі свою масу само стал под сабо, кай не? Прав за прав не. Вода севеда, вечинома прихає і стал, скозі кореніни. Ампак кайпа структура самега древеса, кайпа вечина нєгове сухе масе. Вже пред тисячами леті, со стародавне герке ін римляні разумели, да чебі расточе древо препросто влекло землю около своїх коренін на взгор, бісе з часома под тем древесом появила огромна яма. Ко стоїте под древесом, само поглейте все те огромне структури над главо, ін само сі представляйте, да вся та маса є прийшла і стал под ногами. Тобі мораль опустити за себе яму веч кубічних метрів у просторніні. Інвендар земля остає равна, метемко от жельода, кістега далі втла, древо препросто нараща і нараща. Здісе, код да сеє маса расточега храста, появила од нікодер'я. Код да є устворена із зрака. Ін я, то є та невероятен odgovor. Древеса добіє главну составину своєї структури із зрака. Вторий, како се то згоді. У процесу, іменованим фотосинтеза, телеса усіх живих бітій на нашем планету созграєна із довгих молекул, протеїнов, оглікових хідратів, нуклеїнських кислин, мащоб і других верст. Усі со препросто довгі веріги оглікових атомів з приложеннями али вставленнями атоми кисіка, душіка, водіка, фосфоря і других елементів. Ампак є легко добіш оглік, да їх наредиш. Із нашої атмосфери, із молекул оглікового діоксида. Рослини, альги і ціанобактерії зграбіють молекули оглікового діоксида із рака, оттиргають кисік, га вернеють в озраче, так одага легко дихамо і упорабляють атоми огліка за ізділяво довгих молекул. Например, глюкоза, кисоупорабля за ізділяво целюлози, главне составини леса. Али ні невероятно? Вода є текоча, огліков діоксид є плін, оба ста щіпка інмінліва. Ампак коїх здружимо в заплетені структури, легко постане та могочна древеса. Ін вода, кіyo древеса добіє із землі, прихає туді із зрака, кот водна пара, кі се кондензіра ін пада на землю, кот деж. Ін душік, кі є потребен за творбу беляковінських молекул, туді із зрака узамує бактерія, кі живіє у ближині коренін древес. У процесу, іменованим фіксація душіка. Ко древо расте, зрак околі нега се спременів древо. Ко древо горі алі се розпаде, вечина негове маси се верне назай у зрак. Енако велія за все рослини. Ін ми, людія ін живалі, ємо рослини і над них ізделюємо своє телеса. Так ода на концу структура наших телес є туді зграєна із зрака. Поглейте сі модро небо ін беле облаки на сончен дан. Ін сі представляйте, да є то тісто із чесар є вечинома на раєно ваше тело. Ваші структурні молекули соустворены із зрака, і га видите кот модро небо. Вода прихає із облаков. Ін сончна светлоба заготавля енергію. На другій стороні, ко стоїмо на старем покопаліщу, кір расте велико древес, легко помислимо до трупла покойників со под земля. Ампак мотімо се. Кальцієв фосфат, анорганський матеріал, заради котрого со наші кості тирде і мощне, рес остане там. Вендер друге заплетені структури від ків до молекул розпадає і їх поновно абсорбірує рослини і їх видимо околі себе. Телеса мертвих на покопаліщу нісо в землі під нашими ногами. Не. Вона постала совеє ін листя на небо над нашими главами. В знаменитому роману Станіслава Лема є планет, який се іменує Соляріс, кіга населює інтелігентний океан.
Znanstveniki, ki živijo na vesoljski postaji in preučujejo planet, dobijo čudne obiskovalce, ki izgledajo kot znani ljudje z Zemlje. Ocean na Solarisu lahko ustvarja te obiskovalce zgolj na podlagi informacij, ki jih zbira iz možganov ljudi. To je seveda znanstvena fantastika. Toda obstaja pravi planet, ki ga pokriva ocean, ki ustvarja kompleksne strukture in jih raztopi nazaj. In ta planet je Zemlja. Ocean je ozračje, informacije so naša DNK, strukture pa so всі ми, živa bitja na Zemlji. Oglik na našem planetu kroži med dvema stanja. Enostavne molekule oglikovega dioksida raztopljene u ozračju in kompleksne organske molekule u naših телесах. In ta proces se dogaja непрекинjeno. Tudi zdaj, ko govorim z vami, izdiha vam oglikov dioksid, ki je ustvarjen pri oksidaciji oglikovih varig, ki sem jih dobil z hrano in ki so jih naredili nekatere rastline pred meseci ali leti. Nekateri oglikovi atomi, ki jih zdaj izdihavam, so bili pravzaprav del mojega telesa. Strukturne beljakovine se razgrajujejo iz različnih razlogov in se uporabljajo kot gorivo v mojih celicah, kar ustvarja oglikov dioksid. Z vsako besedo in z vsakim dihom zaključujem cikl, o katerem govorim u tem videoposnetku, medtem ko vraćam del mene nazaj u ozračje. Pridigar je rekao da so naša telesa prišla iz prahu in se bodo vrnila u prah. Mi lahko pa rečemo, da so naša telesa prišla iz zraka in se vraćajo u zrak z vsakim našim dihom.